Я правильно розумію, ви очолюєте список в Печерському районі, так? Ну, є така пропозиція, так. Як ви потрапили до команди «За майбутнього»? Хтось запропонував, чи ви самі себе запропонували? Ну, мені була пропозиція від Ярослава Москаленка. В парламенті досить позитивно і досить добре з ним співпрацювали. Він знає мою позицію. Була пропозиція на Київську область іти балотуватися, а потім поступила пропозиція піти на Печерську, оскільки я тут був головою адміністрації. В Печерському районі після революції досить, в принципі, багато чого ми зробили для того, щоб місто не зупинилось тоді, і тому зараз поступила пропозиція мені піти по Печерському району, я погодився. Які ідеї, які плани хочете реалізувати як депутат Київської міської ради? Ой, ви знаєте, тут для мене зараз основне для того, щоб ми зрозуміли, щоб нормально спрацювала команда, і команда, в принципі, як ви бачите, зараз не зашкварених людей, команда чесних, порядних, мені дуже приємно, є різні верстви населення, з різних сфер діяльності. І мені просто хочеться, основне для Печерська, ми бачимо, да? Тобто Печерськ хаотичний в тих же самих забудовах. Ми розуміємо, що діється на печерських пагорбах, і зовсім не розуміємо, що діється навколо них, тому що на печерських пагорбах приймають одне, а забувають про те, хто заходиться в них за вікном. І мені хотілося б, щоб просто місто стало більш яскравим, більш зрозумілим для людей, які тут проживають. Тому що печерян, тут людей, які саме живуть в Печерському районі, трішки нижче печерських пагорбів, їх просто, на їхню думку, просто не звертають увагу. І мені хотілося, щоб майбутнє саме для киян було в розрізі. Їх мають чути і мають розуміти. Кожен киянин має бути в першу чергу киянин. І от сьогодні ми побачили, що в нас представлені верстви населення з різних областей, з різних міст. Тобто Київ – це не просто кияни, це Київ – це місто, центральне місто, яке має просто бути, скажімо так, центром і пригородом для всієї України, об'єднувати людей з усієї України, з усіх областей. Запрошую на фотографування, якщо можна, з вашого. Добре. Я потім продовжу.